Колишній міністр закордонних справ Великобританії Борис Джонсон переміг у другому раунді голосування за кандидатів на посаду голови консервативної партії і, відповідно, прем'єр-міністра. У голосуванні брали участь 6 претендентів, які пройшли перший раунд. Для того, щоб залишитись у передвиборчій гонці, необхідно було отримати щонайменше 33 голоси депутатів-консерваторів. Кандидатуру Джонсона в другому раунді підтримали 126 із 313 депутатів консервативної партії. На другому місці – міністр закордонних справ Джеремі Гант із 46 голосами. На третьому – міністр з питань довкілля Майкл Гоу із 41 голосом. Також продовжують боротьбу за посаду міністр з питань міжнародного розвитку Рорі Стюарт, який отримав 37 голосів, і глава МВС Саджид Джавід – 33 голоси. Наступні раунди голосування заплановані на середу і четвер. Потім за двох фіналістів голосуватимуть 160 тисяч членів консервативної партії по всій Британії. Переможця оголосять в тиждень, який починається з 22 липня.